Берегово та М'єркур'я-Чух-Харгіта 30 років як міста побратими. Аби посилити співпрацю, підписали меморандум мери міст від України Золтан Бабяк з боку Румунії Атіла Короді. Угоду підписали з метою зміцнення наявних зв'язків та розвитку дружніх відносин між містами-побратимами, а також співробітництво на засадах європейських цінностей. Це надзвичайно важливо, тому що вони з перших днів війни постачали нам гуманітарний вантаж, і вони, незважаючи на велику відстань, майже 600 кілометрів від нашого міста, вони прибули, і дійсно ми отримували від них діючу допомогу. Попередньо з міським головою ми розмовляли, але не зустрічались. Мені надзвичайно приємно, що знайшов він часу приїхати до нашого міста і підтримати нас. Співпрацюватимуть у кількох напрямках: підвищення ефективності роботи органів місцевого самоврядування, розвиток культури, туризму, економіки та соціальної сфери обох міст. Найлегше підтримувати зв'язки із містом-побратимом, коли все гаразд, коли немає проблем. Але найважливіше, щоб у біді ми могли підтримати одне одного. Війна – це найбільша проблема, з якою людство може зустрітися на своєму шляху. Тому наше місто прийшло на допомогу місту Берегову. Попри те, що наш зв'язок триває вже 30 років, вирішили посилити співпрацю у правовій площині. Для цього ми попросили дозвіла від МЗС Румунії та побудували офіційну структуру зв'язку із містом-побратимом. Так ми вже можемо офіційно, як місцеве самоврядування, допомагати. Тобто вже не пишуть через організації, підприємства або самовідданих мешканців міста. Ми хочемо, щоб ця війна якомога швидше закінчилася, і щоб Україна стала сильною, а також, щоб і Берегівська громада та Закарпаття стало сильнішими. І щоб після усіх цих труднощів ми були разом і в радості. Символічно підписали угоду очільники міст двох країн-сусідок України та Румунії під час візиту румунської делегації на благодійний захід, присвячений 500 днів війни. Так висловили свою підтримку українському народу у незламному спротиву ворогу.